У давні часи ця річка була судноплавною і слугувала кордоном між деревлянами та полянами. На її берегах з'являлися селища і містечка, розвивалося землеробство і ремісництво. А на початку ХХ століття стародавня назва цієї річки дала найменування одному з найпопулярніших і найвідоміших курортних районів Київщини. Своєю появою місто Ірпінь зобов'язане прокладанню залізниці Київ-Ковель. Це будівництво коштом царського уряду Російської імперії розпочалося за наполяганням військових у 1899 році. На випадок війни нова залізниця давала б можливість швидко перевести війська до західного кордону держави. І вже в 1902 році відкрився рух поїздів новою залізницею з перевезенням вантажів і пасажирів. А в західній частині Київської губернії з'явилися нові залізничні станції – Біличі, Бородянка, Тетерів, Буча і, звичайно ж, Ірпінь. Будівля невеличкого вокзалу залізничної станції Ірпінь збереглася до нашого часу майже в первісному вигляді. Тоді, на початку ХХ століття, проїзд від Києва до Ірпеня у вагонах 2 і 3 класу коштував відповідно 49 і 28 копійок. Одночасно з початком експлуатації залізниці навколо нових станцій почали з'являтися поселення, які тоді називалися колоніями. Першими їх заселяли залізничники. Управління Південно-Західної залізниці викупило ці землі у поміщика Сагатовського і продавало ділянки в кредит своїм працівникам. Трохи пізніше на ці благодатні землі звернули увагу київські багатії, а також представники інтелігенції. Ірпінь, як і інші дачні селища біля залізничних станцій, будувався без чіткого архітектурного плану. В лісі вирубували просіки, створюючи вулиці, які називали лініями – перша лінія, друга лінія і так далі. Дуже швидко Ірпінь з його теплим кліматом, зеленими лісовими масивами і цілющим повітрям перетворився на справжнє курортне містечко. А сьогодні це вже велике місто обласного підпорядкування з населенням близько 40 тисяч мешканців. У центрі міста розташований Ірпінський історико-краєзнавчий музей, який був створений у 1977 році як шкільний музей. А сьогодні цей справжній центр культури Ірпеня займає окреме просторе приміщення, має у своїх основних і допоміжних фондах більше 3 тисяч експонатів та приймає понад 6 тисяч відвідувачів кожного року.
Ірпінський історико-краєзнавчий музей є хранителем унікальних скарбів, що залишилися нам у спадок від минулих поколінь. Цікаві рідкісні експонати музею, які продовжують поповнювати його фонди, зберігають пам'ять про цей мальовничий регіон Київщини, про важливі історичні події на цій землі, про різноманітні таланти її мешканців. Три великих колекції музею – етнографічний, збірки мистецьких творів та колекції старовини – є гордістю Ірпінського регіону та безцінним історичним спадком. Багато музейних експонатів розкидано по всьому місту. Це ті збережені до сьогодні садиби, в яких жили відомі й видатні особистості різних часів. Але існує і проблема в подальшому збереженні цих історичних будинків. Для Ірпеня характерна висока концентрація міст, пов'язаних із видатними діячами науки і культури. З 1935 року тут діяв будинок творчості письменників. Практично всі письменники жили і творили тут. Крім того, багато письменників мали тут свої власні дачі, багато хто наймав дачу, крім будинку творчості письменників. Зараз ці будинки перебувають під загрозою знищення, хоча б деякі з них треба було зберегти. Але ці будинки перебувають у приватній власності. Наприклад, під загрозою знищення перебуває будинок Максима Рильського. Є люди, які хочуть, які могли б викупити ці будинки, але власники вирішили, що це для них випала щаслива нагода відразу розбагатіти. Так, наприклад, ще зберігся будиночок, де минули перші дитячі роки Миколи Носова, автора знаменитої книжки «Нашого дитинства» «Незнайка». Знайшлися навіть спонсори, які запропонували викупити цей будинок і влаштувати там музей. Однак власники назвали таку ціну, що спонсори тільки руками розвели і відійшли в бік. Однак зараз Ірпінь інтенсивно забудовується. Забудовується багатоповерхівками і приватне житло часто зноситься. Громадськість Ірпеня протестує проти цієї забудови. Хоче зберегти Ірпінь курортний, Ірпінь зелений. А Ірпінь був курортом і приваблював сюди багатьох митців саме завдяки лісовій зоні, завдяки річці Ірпінь. Ну, на жаль, річку Ірпінь після війни сплюндрували меліоратори, але от лісова зона була ще до недавнього часу, ще зараз дещо залишилося. І я думаю, що ми все-таки повинні докласти зусиль, щоб зберегти от той Ірпінь як осередок культури, Ірпінь, який дарував натхнення багатьом митцям, як нашої, так і зарубіжної літератури. Так, на жаль, сучасні власники історичних будинків, де колись мешкали видатні діячі культури, не переймаються турботою збереження цих садиб для нащадків, перетворенням їх в меморіальні музеї. Ось, наприклад, біля залізничного вокзалу стоїть будинок, де колись жив, відпочивав і творив
насаджував ось ці дерева видатний український поет Максим Рильський. І немає ніякої гарантії, що цей будинок не буде зруйнований чи кардинально перебудований на сучасний лад і не знищить навіки цей головний музейний експонат садибу у пам'ять про перебування в Ірпіні видатного українського митця. Також немає гарантії і збереження цього будинку, де провів дитячі і юнацькі роки відомий радянський письменник, автор популярних творів про Незнайку Микола Носов. Зважаючи на те, що Незнайко та його друзі увібрали в себе багато дитячих вражень письменника, можна сміливо вважати, що відомий і улюблений всій радянській малечі літературний та мультиплікаційний герой Незнайко народився саме тут, в Ірпіні, у цьому будинку. Батьки майбутнього дитячого письменника Варвара та Микола Носови побудували свій будинок в Ірпіні на першій лінії в 1911 році. Будинок був дерев'яний, оббитий дранкою, поштукатурений і побілений вапном, мав три кімнати та веранди. Майже таким і залишився будинок Носових до нашого часу. Збереглися деякі насаджені родиною дерева та частина металевого даху, пофарбованого у зелений колір. Саме такою описав свою домівку Микола Носов в автобіографічній повісті «Тайна на дні колодця». Разом з батьками та старшим братом Петром Микола Носов проживав в Ірпіні до 20-річного віку, а потім переїхав вчитися і працювати до Москви. Письменник згадував, що почав писати для дітей випадково. Спочатку розповідав казки синові та його друзям, а потім зрозумів, що писати твори для дітей – найкраща для нього робота, що потребує багато знань. З 1938 року твори нашого земляка, уродженця Київщини Миколи Носова, оповідання, казки, повісті виходять друком в журналах, збірках, окремими книжками. За кіносценаріями Носова знімаються фільми. Після смерті письменника у 1976 році його твори не втратили популярності у юних читачів нових поколінь і продовжують перевидаватися і сьогодні. А нам залишається надія, що родинний будинок Носових в Ірпіні буде збережено і перетворено в меморіальний музей-садибу видатного письменника Миколи Миколовича Носова. Лісопаркова зона з цілющим повітрям завжди приваблювала до себе у Приірпінні дачників, відпочиваючих мандрівників. Особливо активно розвивається останнім часом велосипедний туризм. У місцевих лісових масивах серед листяних та хвойних дерев
сьогодні прокладено чимало зручних для велопрогулянок стежок і доріг. Та й асфальтованих автомобільних доріг, що пронизують лісові масиви у різних напрямках, тут теж вистачає. У теплу пору року тут завжди можна зустріти як поодиноких, так і організованих у групи велотуристів. І популярність такого чудового активного відпочинку в мальовничій природній зоні Приірпіння з кожним роком зростає. В ландшафтному парку Ірпеня розташована ботанічна пам'ятка природи місцевого значення – дуб-прадуб. Вік цього лісового старожила оцінюється в 600 років. Його вкритий столітніми зморшками стовбур має близько 6 метрів в охопленні. Та й висота кремезного велетня теж чимала – 30 метрів. У стародавніх слов'ян дерева вважалися покровителями якогось роду чи племені. І перше місце у цьому шануванні дерев займав саме дуб, особливо старий, який завжди уособлював силу та міць і був присвячений богу-громовержцю Перуну. У літописах залишилися свідчення, що наші далекі предки приносили під великим дубом у жертву Перуну птахів, хліб і м'ясо, а його сухими гілками підтримували невгасимий вогонь. Отже, важливе значення, яке відіграють старі дуби в історії та культурі слов'ян, сьогодні має позитивне практичне вирішення. Вікові дерева беруть під охорону як пам'ятки природи. В цьому ж парку, де росте дуб-прадуб, розбитий гідрологічний заказник місцевого значення «Криничка». У 2010 році рішенням Київської обласної ради ця ділянка перезволоженого лісу віднесена до природно-заповідного фонду столичної області. На території цього лісового масиву, який складається з цінних порід дерев, забороняється будь-яка господарська діяльність, яка може призвести до втрати наукової та культурно-освітньої цінності заказника. А саме джерело чистої, цілющої води вже понад століття вважається святою криницею і є місцем постійного відвідування прочанами. З того часу, як у Приірпінні було споруджено залізницю, ця місцевість дуже швидко перетворилася на оздоровницю державного значення. В лісових масивах та на берегах річки Ірпінь будувалися санаторії, профілакторії, будинки відпочинку, дитячі табори. Після громадянської війни під оздоровчі заклади використовувалося чимало дачних будинків, власники яких емігрували, а їхня нерухомість була експропрійована новою владою. Ось, наприклад, територія цього кардіологічного санаторію в Ірпені раніше належала київському поміщику, завзятому мисливцю. Він побудував для друзів кілька гостьових будинків, які згодом і стали основою для створення тут будинку відпочинку залізничників.
деякі з тих давніх дачних будинків збереглися до нашого часу, і ми маємо змогу бачити, як виглядав Ірпінь на початку ХХ століття. А взагалі у цьому санаторії можна побачити архітектуру різних епох – дореволюційну, післявоєнну та сучасну. Ось ця споруда з колонами колишнього будинку культури була зведена на початку 50-х років і належить до так званої сталінської архітектури. Зберігся в Ірпені і зразок культової архітектури початку ХХ століття. Це Свято-Троїцька церква. Будівництво храму розпочалося на високому пагорбі в центрі Ірпеня в 1906 році, а через 4 роки в новій церкві почали відправляти релігійну службу. Ірпінський Свято-Троїцький храм було побудовано із дерева і обкладено цеглою. Його було видно здалеку з різних боків, навіть з вікон потягів, що курсували залізницею. У 30-ті роки, коли атеїстична більшовицька влада закривала службу в церквах, Ірпінський храм зазнав великих втрат. Його бані демонтували, дзвони переплавили, а іконостас пограбували та зруйнували. Перед Другою світовою війною у приміщенні церкви працювала артіль, що виробляла різноманітні іграшки. Церква відновила службу під час німецької окупації. В храм було повернуто декілька старих ікон, встановлено хрести. Після війни церква вже не зачинялася, але й тривалий час не оновлювалася. І лише у 80-х роках минулого століття Свято-Троїцький храм в Ірпені було повністю відреставровано. Заново встановлено баню та дзвіницю, зроблено новий іконостас та настінний розпис. Серед старовинних ікон, що зберігається в храмі, дві належать пензлю відомого українського живописця Крушевського. Ірпінська Свято-Троїцька церква цікава тим, що в ній знаходяться дуже цікаві роботи учнів школи Микола Мурашка. Ми можемо побачити три роботи, які підписані школою Мурашка і датовані 1911 роком. Микола Мурашка жив зовсім недалеко від Ірпеня, в Бучі. Помер він в 1909 році. І є припущення, що учні в пам'ять о своєму вчителі Миколі Мурашко подарували ці роботи Свято-Троїцькому храму. Так, серед картин Ірпінської Свято-Троїцької церкви ми побачимо ікони учнів Київської рисувальної школи Миколи Мурашка. Ось дві з них. Олександр Невський та Володимир Святославович. Пріоритетним напрямком діяльності видатного художника і педагога Миколи Мурашка була викладацька робота. Його художня школа проіснувала чверть століття. Микола Мурашко помер у віці 65 років і похований на Лук'янівському цвинтарі у Києві.